Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні хочу показати вам реставрацію блока від 105-го даху. В даному випадку просіла 6-та гільза. Що робили з поблокою? Поблокою робила шліфовка на 0.2 і підрізалися всі гільзи, а 6-та гільза була просівша на 0.3. І 6-та гільза буде ставитись ремонтна 0.25. Тобто у нас буде 5 гільз стандартних і 1.6 ремонтна. По плоскості ми шліфуємо блок для того, щоб він у нас був рівний, ми його могли поставити на станок і виставитись. Ну і зробили спеціальний шпиндель, яким ми можемо зробити обробку посадочних місць під гільзи.